Dance Battle Дніпро. Друга щорічна міжшкільна танцювальна битва відбулася у Дніпрі. На фестивальному причалі команди міських навчальних закладів показали підготовлені номери. У змаганні взяли участь близько 400 учасників-учасниць. Крім того, на заході хореографи танцювальних шкіл Дніпра провели майстер-класи для дітей. Битву оцінювало професійне журі. Гран-прі отримала 131 школа, а перше місце посіла команда 80-ї школи. Наприкінці змагання школярі влаштували танцювальний флешмоб. Ми виступали, я не знаю, як назвати цей стиль, це було просто від душі. Ми кайфували і весь фестиваль, весь батл, і в своєму танці. Просто отличне настроєння.